Доброго ранку, Україну. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні протягом години будемо говорити про головну тему, безумовно, це прийняття бюджету. Вчора Рада ухвалила бюджет на 2018 рік. Я спершу пропоную подивитися відео, власне, як це було. Шановні друзі, ще раз. Хочу вам подякувати і попросити підтримати державний бюджет 7 грудня, в день місцевого самоврядування. І не під ялинку, і не вночі, а практично в напружений, але звичайний робочий день. Це два голосування. Спочатку друге читання, потім в цілому. Перше, друге читання. Прошу підтримати, прошу голосувати. Прошу підтримати, прошу голосувати. Голосуємо. За. Рішення прийняте. І відповідно до статті 158 Регламенту Верховної Ради ставлю на голосування проект Закону України про Державний бюджет України на 2018 рік номер 700 для прийняття в цілому. За. Бюджет прийнято. Ну, отак проголосували народні депутати за державний бюджет. Я вже готова привітати нашого гостя у студії. Це політолог Кирило Молчанов. Доброго ранку, пане Кирило. Доброго ранку, студія. Ну, насправді дуже цікаве відео. Наприклад, мені було дуже весело подивитися на цей на ці жести Гройсмана про в цілому. Така характерний такий жест, як на мене. Але тим не менш, цікавим є наступне те, що насправді за цей проект бюджету проголосували 144 депутати від БПП, 74 депутати від Народного фронту, 18 від Радикальної партії, 25 представників групи «Відродження» та 17 депутатів від «Волі народу». «Батьківщина» та «Опоблок» не голосували взагалі. Давайте, напевно, почнемо. А чому так? Чому «Батьківщина» і «Опоблок» взагалі не проголосували? Ну, тому що вони являються парламентською опозицією. І вони навіть заздалегідь казали, що вони не будуть голосувати. Вони наводили свої аргументи. Там той же Юрій Бойко казав, що ми не підтримуємо, тому що там дуже багато є видатків на, скажімо так, силовий блок, так, і дуже мало закладено на якісь соціальні виплати. Наприклад, там жодної копійки не закладено на підвищення мінімальних пенсій. Тобто, в принципі, бюджет є незбалансованим, і відповідно це нормальна практика, коли опозиція не підтримує, скажімо так, рішення, які йдуть від уряду. Але тут дивно, чому голосувала, наприклад, та ж радикальна фракція, яка теж каже, що вона є опозиційною. Тобто якась дуже хитра в них опозиція. В опозиції до опозиції. А і плюс ми знову побачили, що в коаліції немає де-факто 226 голосів, так, і без підголосувань там «Волі народу», без «Відродження», позафракційних, вони майже не можуть зібрати кворум. Ось, тому в принципі, це не для кого не секрет, але те, що бюджет був прийнятий 7 грудня, це, напевно, найбільше, чого хотів сам Гройсман. Оскільки у нас є така практика, що останні роки він тримається дійсно під ялинку, там, навіть десь там, серед ночі глибокої. Так, і тут я вважаю, що, напевно, він хотів досягти цієї символічної перемоги. А, в принципі, сам бюджет, він не дуже-то відрізняється від бюджету цього року. Якщо говорити дещо детальніше, навіть і от ви зазначили пропозицію радикальної партії, яка нібито говорить про те, що вони в опозиції, але все одно голосували. Тобто, чи ми можемо припускати, що це була певна домовленість, або, ну, на вашу думку, чому так сталося? Так це ж не перший раз. От, там, минулого року була точно така ж картина. Радикальна фракція, яка била себе в груди, казала, що ми не підтримуємо цей бюджет, що це повна зрада, але пройшло декілька годин, і вони радикально змінили свою точку зору. Я просто вважаю, що якісь інтереси, напевно, або окремих депутатів, або депутатської групи були включені в цей проект бюджету, так, якісь видатки, які їм цікаві, і тому вони це підтримали. Тобто це є таким класичним прикладом, коли особисті інтереси або корпоративні, вони є найбільш важливими, ніж національні. Я розумію, що, ну, ви вже сказали про те, що цей бюджет мало відрізняється від бюджету 2017 року. Втім, я думаю, що українців хвилює, чи стане бюджет 2018 року все ж таки бюджетом розвитку, на вашу думку.
Ну, в принципі, якщо б навіть подивитися на ці голі цифри, то він не є якимось бюджетом, який може вивести нас з економічної кризи там, чи якимось проривним. Там закладені ті ж майже цифри, які були в цьому році, але парадокс в тому, що вони навіть і не виконалися в цьому році. Так? У нас і в цьому році було закладено близько 2% економічного зростання, а навіть їх немає на сьогоднішній день. І тут, напевно, парадокс ще й в тому, що, на моїй пам'яті, це, напевно, перший уряд, який подав бюджет на наступний рік, не провівши звіту в парламенті за минулий. Тобто Гройсман, він навіть в цьому році не відзвітував у парламенті про виконання бюджету на цей рік, про свій рік уряду. Там він доходило до смішного, коли в квітні був йому один рік, що навіть казали, що вже опозиція так готова проголосувати за звіт уряду, якщо Гройсман прийде, то відзвітує. Тобто, чим зумовлений такий поспіх? Чому Гройсман не звітував? Та мені просто здається, що він не хотів приходити в Раду, оскільки було б дуже багато до нього питань, таких, на які він не дуже хотів відповідати. Там це навіть, які, до прикладу? Ну, наприклад, чому, скажімо так, у нас уряд спирається на коаліцію, якої майже немає. Так, чому? У нас є дуже багато вакантних крісел в уряді, там три міністерські крісла порожніх. Тобто, на бажання Гройсмана бути таким хлопчиком для биття, хоча навіть наприклад, той же Юрій Бойко казав, що навіть Опоблок буде голосувати за звіт уряду, якщо він прийде, відзвітує. Тобто навіть не було завдання, щоб Гройсман виконав так, цей бюджет, а хоча б формально відзвітував. А він навіть формально не відзвітував, а зате от з пафосом подали бюджет на 2018 рік і прийняли заздалегідь. Хочеться дещо зупинитися на моменті взагалі ситуацію в уряді. Зокрема, от ви сказали про те, що три крісла в уряді порожні наразі. Що можна сказати, чого можна чекати від Гройсмана у 2018 році, зокрема, у цієї ситуації, що зараз склалася, тому що ну дуже такі гарячі зараз ситуації відбуваються? Та я вважаю, що навряд чи щось йому буде заважати працювати далі. І навіть не тому, що він дуже влаштовує там президента чи парламента, а тому, що немає ким його змінити. Тобто знайти голоси під нового прем'єра майже нереально у цій конфігурації в Верховній Раді. Тому я вважаю, що в цьому сенсі він є якоюсь мірою застрахований від якихось змін. Я думаю, ну мінімум це ще до квітня наступного року, коли в нього буде другий рік, який очолює уряд. Якщо аналізувати вчорашній день у Раді, там не тільки про бюджет ухвалювали законопроект, зокрема, от законопроект стосовно продовження мораторію на купівлю-продаж землі, ми вже дуже багато говорили про це і в попередніх ефірах, але все ж таки вимоги Батьківщини, взагалі автором законопроекту була Юлія Володимирівна, вони виконані не повністю, тобто вона вимагала продовжити на 5 років, натомість вчора проголосували за продовження на один рік. Ваш коментар стосовно чого? Чому все ж таки не виконали вимог аж на 5 років? Які прогнози в подальшому? Чи будуть продовжувати? І що з цим буде? Це, в принципі, стандартна практика. Цей мораторій з 2000-х років кожного року голосується на один рік. Чому не голосували на 5? Ну, ми знаємо, що є чіткі вимоги того ж Міжнародного валютного фонду, що якщо не буде відкритий ринок землі, не буде жодного наступного траншу. Тому, якщо але ж ми чомусь проголосували от вчора, наприклад, про нього. Чому тоді, якщо все рівно є вимога від МВФ? Ну, дійсно, вимога є, але один рік – це не 5 років. І тому я вважаю, що Гройсман буде вести переговори, що, наприклад, там, дайте там наступного транш авансом, так, а ми там наступного року приймемо закон там, про ринок землі, і там вже він запрацює, наприклад, з 1 січня 2019 року. Хоча, як на мене, ситуація дуже тут парадоксальна, оскільки дійсно це, напевно, один з перших разів, коли дійсно парламент і уряд не пішли на поступки МВФ і стали на бік національних інтересів. Оскільки в сьогоднішніх умовах відкривати ринок землі, це значить, що ті наділи, які є у селян, вони будуть скуплені за копійки, оскільки дуже зараз соціальна напружена ситуація в країні, багато грошей ніхто за них платити не буде. І відповідно, мені здається, що це досить вивіреним рішенням, незважаючи на те, що від нас це постійно вимагають наші західні партнери. Ну, тут можна багато сперечатися, тому що насправді дискусія з цього приводу, вона триває дуже давно, тому що, знову ж таки, коли мова йде про ринок, про відкритий ринок землі, йдеться про міжнародних інвесторів, які заходять, скуповують там нехай землю, але роблять якесь підприємство і таким чином це робочі місця, і в подальшому вони сплачують податки і так далі. Тобто, насправді, тут дещо конфліктне питання. Я би хотіла навіть... Але це раз і назавжди. Те,
не менш, я би хотіла трішечки в іншому руслі з вами поговорити на цю тему, тому що мене цікавить, наприклад, коментар президента Петра Порошенко, який я його дещо зацитую. Він сказав, що він не збирається витискувати з Верховної Ради земельну реформу, але просить хоча б усно в розумі і серці це політичне рішення прийняти от, і схвалити. Мене цікавить наступне, і, власне, ваша думка з цього приводу, чому немає однозначної позиції в президента, чому він не може визначитись, і що це за такі ефемерні вислови «схвалити у серці» там, і «ще десь схвалити»? В якихось інших частинах тіла. Справа в тому, що ситуація з землею, вона тут є, я вважаю, два аспекти. Перше, це відповідно це досить непопулярно у суспільстві, і тому уряд не дуже хоче йти на ці заходи. А з іншого, це також непопулярно серед українських великих аграрних холдингів. Оскільки зараз вони можуть, наприклад, там за там мішок чи два якоїсь зерна брати в оренду на діл на рік, так вирощувати там рапс, спустошувати ґрунт. Так, а так, якщо відкрити ринок, то багато хто з селян захоче їм продати, навіть якщо це буде там 500 чи 1000 доларів так, за цей гектар, і придеться розраховувати живими грошима. Тобто національне. Аграрний бізнес у цьому випадку теж не вважає доцільним його зараз відкривати. Тому я вважаю, що просто ці два аспекти вони наклалися. Відповідно, і в парламенті немає голосів, і в уряді не досить вже хочуть цим займатися. Ось. А те, що грошей МВФ не дасть, там ж не тільки все вперлося в цю земельну реформу, там ще є антикорупційний суд, так, і відкриття кінцевих бенефіціарів всіх підприємств. Тобто там дуже багато є вимог, і ліс-кругляк. Тобто, навряд чи взагалі можна зараховувати, що хоч якесь фінансування від фонду буде, тому я вважаю, що уряд вирішив не йти в поступки навіть жодному з цих питань. Я вас зрозуміла. Йдемо далі по вчорашнім рішенням. Зокрема, Верховна Рада схвалила постанову про встановлення заробітної платні народних депутатів на рівні урядових зарплат. Тобто тепер зарплата народного депутата складатиме майже 18 тисяч гривень, 17 600, якщо бути точним, і окрім того, ще передбачені надбавки. Але мене цікавить наступне. От я прочитала цікаву фразу про те, що постанова ця набирає чинності з дня її прийняття та застосовується з 1 жовтня 2017 року. Тобто це виходить, що заднім числом, правильно? Ну, чому така ситуація виникла? Та й мені просто здається, що народні депутати вирішили під шумок собі теж підняти зарплати. Хоча дійсно це досить цинічним, я вважаю, актом, оскільки коли середня зарплата в країні там на рівні 6-7 тисяч гривень, то в депутатів вона в рази більше. Хоча у всіх розвинених країнах, якщо подивитися в тому ж Євросоюзі, зарплатня парламентаря, вона є, ну, якщо більше, то небагато, там, може в два рази, так, ніж середня по країні. А у нас це 17 цілосяч ставка. Ви ж розумієте, там ще буде надбавки, там ще будуть премії. І, відповідно, цифра буде доходити десь до 30 тисяч гривень. Тому мені здається, що українським виборцям потрібно дуже гарно подивитися, хто голосував за це, так і потім зробити свої висновки і не підтримувати цих народних депутатів на наступних виборах просто. На вашу думку, це якось обумовлено, чому таке зростання? Ну, просто так, вони можуть якось перекриватися, якось аргументувати. А от знаєте, ну, ми вам підвищили, наприклад, прожитковий мінімум. Ми говорили про те, що Гройсман от буквально нещодавно, декілька днів тому, говорив про те, що середня заробітна плата має зрости до 10 тисяч гривень. Тобто, ми же щось робимо. Ми намагаємось якось. Мінімальну зарплату підняли на 500 гривень, а от зарплатам депутатам майже в два рази. Тобто ми бачимо подвійні стандарти і абсолютну аморальність цього вчинку. Я вже не кажу про те, що, скажімо так, більшість народних обранців, вони навіть не знають, де ця зарплатна каса знаходиться, вони не живуть на ці гроші. Тому навіщо вони ще так підіймають собі навіть формально ці оклади, не зрозуміло. Добре, а тепер, напевно, почнемо найцікавішу тему і ту, яку обговорюють найбільше останніми днями. Це, безумовно, наша боротьба з корупцією та органами, які борються з корупцією. Зокрема, вчора Верховна Рада ухвалила рішення про відкликання народного депутата самопомочі Єгора Соболєва з посади голови антикорупційного комітету. От, будь ласка, ваша думка з цього приводу. Ну, я вважаю, що, в принципі, з Соболєвим звели рахунки його колишні друзі з коаліції, оскільки скільки бруду вони на нього вилили за останні дні
стільки всього було почуто. Хоча, коли вони його саме рекомендували 3 роки назад на цю посаду, їх все влаштовувало, що в нього немає юридичної освіти, що він зовсім не розуміється в питаннях люстрації. Тобто, а ось зараз він їм дуже не подобається. Дійсно, це рішення політичне, наскільки він дуже тісно і плідно підтримує Саакашвілі і НАБУ в конфлікті проти генпрокурора. Тому я вважаю, що від нього просто вирішили позбавитися його колишні побратими. Як можна оцінювати роботу Єгора Соболєва? Тому що насправді дуже багато звинувачень його бік, нібито він захопився популізмом. Зараз у нього таке захоплення у вигляді мітингів, демонстрацій, і насправді це заважає його роботі у комітеті. Що ви можете сказати? Ну, в цьому є рація, оскільки дійсно, в принципі, до його роботи є багато питань, починаючи з того, як він проводив люстрацію, так, і закон про це потім забаркувала Венеціанська комісія, яка сказала, що це навіть не тільки протирічить українському національному законодавству, а навіть і декларації прав людини. Так, і тому що там є дуже багато було допущено кричущих помилок. І закінчуючи тим, що за останніми даними у нас Transparency International поставила Україну на перше місце в Європі за корупцію. Тому, відповідно, напевно, якісь кадрові рішення потрібно було робити, і навіть, напевно, заздалегідь. А те, що зараз це все наклалося, то дійсно це має політичні мотиви. Які прогнози в подальшому? Тобто, все ж таки має бути голова в комітеті. На вашу думку, кого оберуть? Це буде хтось вигідний владі? Я думаю, так. Це буде хтось з представників коаліції. І в цьому плані навіть вчора вже був жарт свіжий, що там вже вважають, кого краще обрати, там Розенблата чи Полякова. Так? Тобто осіб, які вже були якимось чином навіть заплямовані в цих корупційних діяннях. А якщо серйозно, то я вважаю, що це буде якась технічна фігура і навряд чи ще якось вплине на дійсно процес боротьби з корупцією. Тобто очікувати на ефективну роботу антикорупційного комітету не залишається? Ну, розумієте, парламент, на жаль, на сьогоднішній день він втратив якусь суб'єктність в українському політичному трикутнику між президентом та урядом. Тобто ключові рішення приймаються не у Верховній Раді. І навіть якщо буде якась дуже плідна робота цього комітету, навряд чи це буде впливати там на діяльність того ж НАБУ чи антикорупційного прокурора. Тобто роль цього комітету вона допоміжна. І скажімо, ну, допоміжна – це що мається на увазі? Це просто озвучувати, от у нас такі-такі-такі випадки сталися, чи що? Що значить допоміжна? Ну, допоміжна – це вони там можуть заводити якісь тимчасові слідчі комісії там, по якимось окремим топ-корупціонерам, можуть заслуховувати звіти представників, врешті-решт, антикорупційних відомств. Тобто, в принципі, якось конкретно впливати вони на діяльність того ж НАБУ не можуть, але там задавати їм досить багато таких не дуже приємних питань вони можуть. Тобто якусь контролюючу функцію вони можуть виконувати, але на кадрові рішення це не буде впливати. Я вас зрозуміла. Я вам дуже дякую за ваші відповіді. Ми зараз перервемося на невеличку перерву, після чого повернемося в студію і продовжимо нашу розмову. Дочекайтеся.